Хотів відзвітувати, а позбувся роботи. Просто під час доповіді на регіональній раді реформи керівника Держгеокадастру Олега Цвяха усунули з посади. Усе через несподіване запитання із зали. Голова районної адміністрації Дніпропетровщини, слухаючи доповідь Цвяха про здобутки служби геодезії, попрохав його зняти в регіонах так званих «смотрящих». Бо ж через них, каже, громади не можуть законно розпоряджатись землею. Ми реєструємо... І одне прохання до вас. Хай Київський Держгеокадастр, вибачте за недержавницьку мову, забере своїх смотрящих у нас по областях і по районах. Сам виконувач обов'язків голови Геокадастру намагався виправдатися, втім не встиг. Володимир Гройсман відсторонив його від посади і закликав НАБУ негайно взятись до Цвяха. Пане Цвях, з даної хвилини ви відсторонені від виконання своїх обов'язків. Завтра я звернусь до Генеральної прокуратури, Національного антикорупційного бюро, порушити проти вас справу, проти всіх ваших керівників районних управлінь, розслідувати її. Ні я, ні прем'єр-міністр, ні уряд, ні коаліція, ніяких смотрящих не назначає, ніякого відношення до них немає. І терпіти їх не будемо.